Жителі Кодні, Миролюбівки, Вартокиївки та кількох інших громад прийшли під стіни обласної ради. Селяни відстоювали свої права на землю. Люди скаржаться, що Держгеокадастр за місяць видав технічні документи на землю не місцевим. Хоча цю землю місцеві селяни руками обробляли і зверталися по документальне оформлення цих полів. Жителі сіл Кодня, Миролюбівка та Вартокиївка документів чекають уже 2 роки. Помимо громади села забирають наші ж землі. Вже якимсь людям у червні місяці видали вже геть моментально за 3 дні і кадастрові номери, і все зробили. Помимо нас, ми не дамо там на тих землях ні сіять, ні орать. Нічого, бо то наші землі, споконвічні, від діда-прадіда. Нагадаємо, що в п'ятницю люди перекривали рух транспорту на трасі. У понеділок ініціативна група жителів сіл зустрічалася з обласним керівництвом та представниками Держгеокадастру. Селяни вже звернулися до правоохоронних органів, але проблему так і не вирішили. На сесії селяни вимагали вирішення проблеми. Обласні депутати їх підтримали. Запитаємо, для чого цим людям ці ділянки? Всім зрозуміло, що навіть людина з Житомира, їй економічно невигідно тримати ділянку в селі Кодня, так як їй просто поїхати її обробити буде коштувати дорожче, ніж купити ту саму картоплю на базарі. Значить, всім зрозуміло, що ці ділянки наші, які ми обробляємо своїми руками, вони в кінцевому рахунку опиняться в руках якогось великого земельного хазяїна, який великим трактором буде обробляти ці ділянки. Що ж він там буде сіяти? Зберегти зараз цю землю за селянами – це не просто питання справедливості, а це питання продовольчої безпеки міста. Єдине джерело людей села – це праця на землі. Місцева громада сьогодні знає, кому в першу чергу ця земля потрібна і як її розподілити. Вислухали депутати і пояснення виконуючого обов'язки начальника Держгеокадастру Сергія Козакова. І скажу всього теж, хто я отримав в 2014-2015-2016 році ці накази, думали, що вони отримали перші накази, застовбили землі на цьому стали, це не так. Це раз. Якщо люди взяли накази, обробляють ці всі землі за цей всій період, це є самовільне використання землі, це є теж порушення законодавства. Тому що перший наказ не дає дозволу на приступати до використання земель. Те, щоб ці землі були де надані, перші накази були надані, вони по кадастру знаходяться в державної власності, вільні, не присвоєні кадастрові номера, все останнє. Звертаються інші громадяни України, які мають право, на основі чого мені їм відмовляють. Від того всього, що десь комусь колись перший наказ дали, ніхто нічого не робить. Керівництво області внесло свої пропозиції для вирішення земельної проблеми селян. Яке рішення ми можемо прийняти в даному випадку? Да, ми можемо прийняти рішення сьогодні про те, щоб рекомендувати Держгеокадастру всі, скажімо, земельні ділянки, які виділяються на території тої чи іншої селищної ради або там сільської ради, погоджувалися обов'язково, ну, було погодження на них. Да, ми це можемо, і це правильне буде рішення, це однозначно. І рекомендувати Держгеокадастру призупинити виділення землі по даній, скажімо, території сільської ради. Да, з боку Держгеокадастру є зловживання. Держава створила у вигляді Держгеокадастру такого монстра. Ну, насправді, я сьогодні повторюю це слово, тому що ви самі всі бачите, депутати місцевих рад, районних, сільських, депутати об'єднаних територіальних громад, депутати обласної ради піднімають це питання, дайте можливість, коли йде процес децентралізації, дайте можливість впливати і регулювати ці земельні питання. На сесії депутати висловили недовіру виконуючому обов'язки начальника Держгеокадастру Сергію Козакову. Ставлю на голосування пропозицію депутатів окремих і фракції «Свобода» про недовір'ю керівництву начальнику керівництву Держгеокадастру в Житомирській області. Голосуємо. За 42. Рішення прийнято. Також депутати ухвалили рішення звернутися до Верховної Ради щодо змін в порядку розподілу земель. Запропонували обов'язково враховувати погодження місцевої громади. Також наступного після сесії дня збереться робоча група, щоб перевірити погоджувальні документи та рішення Держгеокадастру про виділення землі. Світлана Самілик, Дмитро Пархомчук, Олег Шевчук, телеканал СК1.